Вітаю, генерали! З вами Шкіпер, і ми продовжуємо грати у Залізні Серця 4 за Португалію. У минулій серії ми здійснили масовий наступ на усіх фронтах, і за рахунок того ми зайняли значну частину Швеції. Ну, правда, нам тут помогли греко-італо-чилійські війська, але ми тримаємо уже всю південну частину. Тримаємо сам Стокгольм і поступово-поступово просуваємося далі, щоб повністю знищити грецьку державу, окупувати її і таким чином вийти до північних кордонів Радянського Союзу. Нам би ще здалося знищити Соціалістичну Республіку Фінляндію, але нам це не вдалося, ми кілька разів намагалися і наші союзники намагалися. Тут в котлі в нас досить значна частина, досить значна кількість дивізій Радянського Союзу, чи й Норвезьку, я бачу, дивізію. Ми їх от-от зараз доб'ємо і будемо рухатись далі вперед. Також ми здійснили непоганий десант на Кримський півострів, вже висадилися на Таманський півострів, тобто Краснодар і Краснодарський край. І почали просуватися далі, громлячи при тому дивізії їхні помаленьку. Вони, як видно, за нашими розвідданими покидають свою лінію фронту з турецько-колумбійськими військами. Я думаю, вони зараз почнуть просуватися далі. Тут видно, що в котел попала одна стрілецька 66-та дивізія. Куди вони свої дивізії забирають, я не знаю. Нащо вони їх забирають, теж не знаю. Вони, мабуть, їх сюди введуть. Ну, буде видно по тому. На китайському фронті в нас теж доволі все непогано. Ми оточили ось тут в районі Наніна і Макао частини радянських дивізій, майже все радянських, тут китайська лише одна. Ми їх зараз теж все це знищимо обов'язково і почнемо просуватися далі в глиб китайської території. Також наш плацдарм на сході країни Китай розширяється помаленьку. Ми теж крок за кроком збільшуємо наші території тут і будемо атакувати далі. Також я віддав наказ про наступ ось цих наших дивізій далекосхідних радянських з Сахаліну. З Камчатки, бачите, тут теж вони залишили лише три дивізії, теж вони взагалі ніякі, через те, що тут немає інфраструктури, а в нас вже 10-та інфраструктура. І ми можемо спробувати помалесенько знову пройтись і зайняти оці всі території і рухатися назустріч нашим військам, які йдуть з заходу. Так як під коментарях писали, щоб я знімав плюс-мінус усе, тому я буду знімати майже усе, як воно є. Так, тут ми атакуємо, давайте, мабуть, зараз я ще гляну, чи все я всі накази віддав. Можна продовжувати. Так, там атакуємо, перемагаємо, атакуємо, атакуємо. Нам би десь ось тут атакувати, але тут дуже-дуже багато радянських дивізій. Вони десь нас тут пробували пробити, але це намарно було. Так, отут наші ніяк не можуть добити ці дивізії. Бачите, намагаються, але ворог втримує наші атаки. Так, ось тут вони, як бачите, намагаються вийти з оточення. Так, давайте ви сюди. Дуже-дуже хочуть вибити своїх. Ну, відбити своїх. Я сподіваюся, вони не зможуть цього зробити. Так, сюди ми кинули підкріплення. Але навіть якщо вони цю територію займуть, вони не пройдуть туди, куди їм потрібно. Так, ось тут десь вони можуть пробитися. Ага, давайте ось так. От, погнали. Так, ас отримав підвищення. Чудово. Ну, нам сюди прорватися трьома піхотними дивізіями буде теж важкувато. Так, нехай вони вбиваються об наші дивізії. Новоросійськ ми не змогли взяти, на жаль. Так, ти давай сюди. Ага, це ще я хотів Краснодар взяти насправді. Давайте вдаримо по Краснодару. Зараз сюди ще прийдуть дивізії. Я, до речі, цьому генералу Салазару додав ще 4 важкі дивізії. Ось вони рухаються уже в бік порту, з якого вони будуть туди перенаправлені. Так, ну там вони добивають. Давайте я хочу ще глянути. Тут все. Ті всі дивізії були нафіг знищені. А, ця дивізія ще стояла ось там. Значить, йдемо, забираємо Гонконг. І нам потрібно, звісно ж, лінію фронту розтягнути. До максимуму. Ось так от є. Сподіваюсь, наші дивізії там нормально розмістяться. Так, тут ми просуваємося. Тут також потрібно взяти, тому що тут є 300 літаків в аеродромі. І було б дуже непогано його забрати. Так, давай туди підтримай наш наступ. 20 дивізій. Непогано.
Я думаю, ми можемо зробити отак. Значить, тут повністю винищують. Оу, радянський флот буде тут знищений повністю. Це дуже-дуже добре. Ой-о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 й. Ви туди, ви туди. Тут нас теж пробивають, так. Блін, вони зараз вирвуться, ось ці от вирвуться з котла, значить ми робимо ось так от. Тут 6 дивізій ми ніяк не проб'ємо, якби ми цього не хотіли. Пробивайте туди. Так, українська СРСР капітулює, чудово, чудово, чудово. Але нас все одно помаленьку витісняють, зарази ж. Нам потрібно тут зараз оточити. Дивіться, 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 проривають нас. Наші важкі танкові дивізії проривають. Так, стійте, стійте, стійте. Так, ви туди давайте. Сюди давайте, ви теж сюди. Ще нам ЕМО дає, ЕМО хоче дати нам вантажний транспорт, хай буде. Це, бляха, муха, прорвали, котел наш прорвали. Так, ми принаймні зараз оці дивізії знищимось тут. Хоча б. Дуже неочікувано, що Радянський Союз пішов в такий масований наступ. Давайте Гетенборгу поможемо взяти. Надіюсь, що ми допоможемо грецьким десантникам. А, тут наш... А, тут 5 бункерів морських. Так, тут наші теж успішно провели наступ. 2000-й аеропорт забрали. Дуже-дуже добре. Ну, Радянський Союз сюди багато дивізій перекинув. Буде важкувато воювати. Так, там ми не просунулись. Там ми також не змогли прорватися. Ну, стійте, стійте, стійте. Там нам не так критично, зараз наші розмістяться отут, і ми продовжимо наш наступ. Так, там ми прориваємось, давайте сюди. У них тут якраз стратегічна передислокація, і вони не готові до бою таким чином. Так, тут забагато дивізій ми не проб'ємося, тут теж забагато. Ну, тут ми вже ніде не проб'ємося, будемо чекати. Тут наші мали б розбити ворожі дивізії. Так, розбили одну дивізію, розбили другу дивізію, але їм ще йти і йти. Дуже-дуже довго. Ну, нічого, нехай помаленько просовується вперід. Ой-яй, з котла вирвались, це дуже-дуже зле. Це просто нереально, як зле. Тут було багато дивізій, і ми змогли знищити от тільки там кілька, фактично. Все-все, стійте, стійте, ми не прориваємося. А вони ще й Львів взяли в котел, навіть так от. Зле. Дуже зле. Ну зараз ми спробуємо відновити оточення їхнє. Дуже-дуже. Так, давайте ми тут зараз лінію фронту нормально організуємо. Тут вони... Далеко їх відкинули ж навіть від Тбілісі, дуже добре. Там вони втрачають нафту, в них не буде нафти. Королівство Шотландія хоче вступити в війну, на, давай. Вступай. Завдали нам поразки, зараза ж. Не чекав, я такого не чекав. Що нас вони... Прорвуть. Так, стій, стій, стійте, стійте, захищайте Станіслав. Львів ми взяти не змогли. І котел вони деблокували свій, на жаль. На жаль, на жаль. Оу, вони пішли в масований наступ. Ну, ми їм зараз трішки допоможемо, ось так от. Так, прикривай сюди. Ми завжди після їхніх наступів можна зробити свій хороший контрнаступ. І винести їх. Ну, сюди ми не маємо як атакувати у фланг. Отут, я думаю, ми їх винесемо, тому що ці дивізії зараз будуть відлітати. А одна обороняється ефективно, сумніваюся, що зможе.
Так, українську СРСР відвоювали. Ага, наші сюди просунулися. Добре, йдемо сюди, значить, а ви просовуєтеся сюди ще. Так, тут лінія фронту є, Краснодар наш. Беремо Новоросійськ. Вони звідси взагалі забирають свої дивізії. Блін, шкода, що ми тут не здобули перемогу. Ой, шкода. А ну давайте ось так от спробуємо. Так, є реактивний стратегічний бомбардувальник. Є, не знаю, що далі. Штурмовиків чи що? Чекайте, у нас тут піхоту ми все. Гірські дивізії я не використовую і не збираюсь використовувати. Основні танки є, артилерія вся, сухопутні доктрини всі, промисловість. Ну давайте промисловість, переробку нафти. Вибачте, в нас, в принципі, з нафтою і так проблем нема, але нехай буде. Лише зайвою нафта точно не буде. Так, давайте сюди б'ємо. Котел все одно ми зараз спробуємо зробити інший. Давай сюди. Тут треба забрати, тому що тут величезний аеродром. І це не дуже добре. Так, о, тут ми вже перемагаємо. І відсунули ворога ще трішечки. О, і Гетеборг теж взяли. Просто чудово. Ну, вони затопили, тут нічого не скажеш. Я обожнюю просто удари з флангів. Є, Гетеборг наш. І а, бачите, класно, тут теж багато воєнних заводів шведських. Швеція вже має бути готова до капітуляції доволі сильно. Так, там зовсім трішки їй бракує, тобто висадитися десь сюди і зайняти їхню останню область, де вони є. Так, давайте ви сюди пробуйте пробитися, ви сюди пробивайтеся. Танково-піхотну дивізію ми зараз кинемо сюди. Ось так от їх забираємо, нехай йдуть в наступ. Ці три... Ні, тут річка. Не піде, Ченду ми не візьмемо. Сюди, сюди можемо, давайте сюди гахнемо, отак от. Буде гарно. Там ні. Ну, отут так от треба теж бити, тут ідеальний варіант. Тут теж можемо вийти сюди, буде добре. І займемо Фуджоу. Навколо Китаю зжимається кільце так жорстко. А, вони підвели сюди назад дивізію. Бачите, ми ще навіть не дійшли, вони вже відновилися і повернулися навіть. Так, ну то конвої тут без шансів, наші просто їх знищать. Так, там зараз аеропорт ми повернемо, так, чудово. Вони зараз сюди дивізії понакидають, і ми їх там розіб'ємо. До речі... Львів там теж потрібно взяти, там теж досить великий аеропорт. Штурмовиків, винищувачів багатсько там є. Давайте забираємо вже. Ми там все одно вже багато кого не закриємо. А от Львів можна спробувати ось так от зробити. І буде дуже і дуже непогано. Так, а в нас танків не вистачає чи що? 5300. Ого-го-го-го. Ми втратили дуже-дуже багато танків. Я тут виробляю кілька дивізій. Ну, прийдеться, мабуть, скоротити кількість дивізій. Так, 13. Ого. Ні, воюй сам. Автотранспорт. Автотранспорт. Автотранспорту нам критично не вистачає, на жаль. Опача. А де наші ті дивізії важкі? А ось йдуть важкі дивізії. Чудово. Давайте ми одну важку дивізію просто поставимо тут, щоб ворог не зміг перейти цей перешийок. Так, там стоїмо, стоїмо. Тут ми не просунемось, я думаю, але ми зможемо зробити ось так. От сюди вийти. Потім сюди, може, вийдемо навіть забрати Майкоп. Ой, тут класно, вони вже аж до Орджонікідзе дійшли і скоро візьмуть Баку. Дуже-дуже добре. Ага, так, є, там ми просунулися, файно. Єдине, що тут не вистачає прикриття. Ага, зараз прикриття прийде. Так, Японія хоче вступити в війну. Ні-ні, Японія поки не вступить в війну, тому що ми можемо тут відгребти, якщо вона вступить у війну. А я б не дуже це хотів. Що ми там вже...
От зараза, все, стійте, я не хочу, у нас немає танків і іншої техніки для такого удару. Поки що, зараз потрібно трохи зібратися, реорганізуватися, перебудуватися, так є. Блін, ну в китайські ті дивізії довбані, нам дуже-дуже заважають. А ну давайте сюди. Зараз спробуємо оточити ось ці дивізії, якщо нам вдасться тут пробитися, спробуємо пробитися туди і потім оточити, відрізавши їх всіх, оточити оці дивізії. Давайте, давайте, раз-два. І сюди. 6, 7, 8, ага, фіг там, ми так не зробимо. Зараз потрібно трішки зачекати. Тут вони, на щастя, не змогли так і просунутись, так і застрягли там. То наші союзники атакують, нехай собі атакують. Тут наші просуваються, о. Ці відійдуть зараз, і ми займемо цю територію ще. Львів ми забрали. О, воу, що? Прикриття давайте. Давай, так, там у нас є, в принципі, авіація, яка має забезпечувати нас. Так, ми тут вже маємо перевагу, майже, ще зовсім трошки, ми будемо мати перевагу в повітрі тут. Правда, тут всюди ми не маємо переваги, але це не страшно. В принципі, ми можемо собі забезпечити ось тут перевагу і піти в наступ десь ось тут. Тут річка. Ну там форсування річки, це треба добре сплановану операцію робити, бажано з морським десантом, з цією фігньою. Так, ну просуватися по цій території надзвичайно важко. Так, є, нікого нема. Вперед йдемо. Зараз ці 4 дивізії прибудуть, і ми будемо намагатися з'єднатися з армією Туреччини і Колумбії. Це, блін, тут дивізій ціла купа. Було би гепнути сюди ядерною зброєю, але це Україна не дуже хочеться, звісно. Я вже дизлайк отримав за те, що гепав ядерною зброєю тут. Вибачайте, але нічого не зробиш, тому що якщо ми не винесемо Радянський Союз, він почне по нас бити ядерною зброєю, а це не буде дуже прикольно. Так, ну спробуємо, може вдасться пробитися тут і взяти в котел ці дивізії кілька. Це, звісно, не прямо аж так, щоб ах, але буде приємно. Так, зараз ще сюди вийти спробуємо. Так, ті відскакують. Чудово просто. Так, є шанс, що ми тих виб'ємо. Єдине, що нам би ще сюди... Дивізії. Ні, не виб'ємо, напевно. Там-то впадло... Почалося свій наступ і перервало нашу атаку. Ну, але ми зараз ось так ще зробимо, може і нам пощастить таки здобути перемогу. Ну, у нас тут теж би було класно бабахнути ядерною зброєю, але в нас нема тут ядерної зброї. Так, продовжуємо наступ сюди. Ми можемо, в принципі, сюди взяти удар, завдати удар, або туди. Давайте ми отак от зробимо, заберемо цю радіолокаційну станцію. 4. Так, там поки ні. Ті атакують, що там у нас в Китаї. В Китаї теж все більш-менш добре. Йдемо, забираємо Фунчжоу. Цих я не знаю, чи ми виб'ємо. Хороша... Та де там хороша дивізія така? Ще бомжацька. Ще й без, з поганим забезпеченням. Вона нам абсолютно нічого не зможе протиставити. Так, тут радянська скоріше буде нам краще суперником, ніж там та китайська. Так, ви давайте отак от. Ви сюди також. Сюди. Ось так от і ось так от. Ух, масовану атаку звідси проведемо. Просунемося на один крок вперед, можна так сказати. Тут я спробую зараз сюди просунутися. Давайте ви сюди спробуйте пробитися. Тут можна ось так от зробити. Ось так от навіть. Сюди давай. Вони
почали якусь незрозумілу передислокацію, і ми зараз їх трохи покоцаємо. Ой-ой-ой, наша дивізія попала в невеличке оточення. Але все, все ми вже виправили. Бим-бим-бим-бим-бим-бим-бим. Сюди, сюди, мабуть, ні. Хоча вони теж там кудись йдуть. У нас по стратегічній передислокації, ми їх легко можемо відбити. Так, тут цікаво. Тут нікого немає. Ну, зараз будуть наші тоді. Так, що організувати тут наступ? Блін, нам би сюди нашу армію оцю ударну. Чи сюди організувати 5-6? Ну, поки почекаємо, ладно. Ворог до чогось готується, тому що такі масовані наступи так просто не роблять. Ну, передислокації військ такі масовані ж, такі наступи. Так, давай туди. Зараз ми можемо відрізати оці всі дивізії навіть. До речі. Отак, отак, отак от. Карлсбад. Ви давайте сюди отак, ти сюди, не зупиняємося, тупо йдемо вперед. Перемога буде наша, я думаю. Так, стійте, ми так і не змогли там пробитися, ну це не важливо, у них тут немає портів. Я зараз спробую оточити всю цю групу військ. Так, тут у нас що, там нас зараз спробують вибити, ну... Я думаю, наші швидше дійдуть, що наші зможуть потім відступити. Так. Тут якийсь... А, в Тяньшань прийшло підкріплення, але я не думаю, що воно їм сильно допоможе. Так, піхотна дивізія залишається тут. А тут у нас наступ наче і йде успішно, а наче і не дуже. Так, давай ти сюди, ти теж надай підтримку. Ви отак от в атаку, тих розбили, ті стоять. Ось так от. Продовжуємо йти, не зупиняємося, так буде навіть краще. О, тут до озера вийдемо, взагалі буде добре, а то ми можемо ще й радянську дивізію оточити ось таким от чином. Сподіваюся, нам вдасться. Так, ви спробуйте... гепнути туди. Так, ті йдуть туди. Тут нас що тут? Ну, давайте спробуємо. Не знаю, вдасться то вдасться, не вдасться то не вдасться. Наші доволі легко розгромили їхні дивізії в першій атаці. Ой, зараз теж не гірше. Наші просто переїдуть їх зараз на раз-два. Тут єдине, що їх тримає тут, це є радянські дивізії, їм дуже допомагають. Так, давайте таким от чином. Ні, навіть не так. Ось так от зараз вальнемо їх. Давай, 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 не так. Сюди нам треба. Так, а тут нас теж тримають на віддалі. Так, наші там все нормально змогли зробити. Тут наші забирають Кривий Ріг. Навіть так. Ми взяли Миколаїв, взяли Херсон і зараз ще заберемо Кривий Ріг. І тут, зауважте, немає радянських дивізій зовсім. Ну, тобто, іди, роби, що хочеш, тікають радянські дивізії, просто-напросто утікають. Звідси, бо там, а, тут греки висадилися ще в тилу. Радянські, от наші просто союзники висаджуються, о, ще й тут висадились італійці, бачите, висаджуються. І радянським військам просто необхідно проводити маневри, щоб відбити десант. І все, і вони просто не можуть нічого зробити з нашою армією. Так, де там наша ударна армія? Оце от. Правильно я? Давайте навіть не так, тут щось дві. От сюди нехай розміститься зараз.
Остін, що це таке, я не знаю. Так, що там у нас автотранспортом? Вирівняли ситуацію. 5200 в мінус, блін, капець. Так, давайте так от. Зараз ми ще раз сюди вдаримо обов'язково. Так, та дивізія нехай відпочиває. Блін, вони нас нон-стоп, вони знають, що ми робимо. І намагаються не допустити нашого оточення. Так, ще один генерал, я вже задовбався тих генералів наймати, в мене вже армія і армія є. Так, тут усюди ми здобуваємо перемогу, просуваємося туди. Хто куди, коротше, йдемо, ворог повністю розгромлений і деморалізований. Тут купа дивізій, давайте сюди вдаримо. Так, в Європі... Радянські дивізії, ага, вона на отак, Кривий Ріг ми взяли, Миколаїв ми взяли, тут просто треба відстояти тепер. Тут ми лінію фронту теж зробили, тут тепер так само нам потрібно просто чекати, доки сюди дійдуть турецько-колумбійські війська. Так, тут ми успішно тримаємо тепер оборону, ворогу не так то й просто нас пробити. Сюди ми пройшли, Тяньшунь забрали. Так, ти давай сюди разом з тими чотирма дивізіями. Зараз на Ченду теж підемо. Так, тут атакували ми... Не знаю, чи вдасться нам пробитись чи ні, буде видно. О! Фунчжоу, закрита одна дивізія ворожа. Так, давайте так от. Ти проходь сюди, ти атакуй сюди. Тут аналогічно нікого немає. Так, ти йди туди, ти можеш зупинити свій наступ. В принципі, тому що все одно ворога нема. Так, ви сюди, ти можеш йти сюди, ви так само в наступ. Так, той майже дійшов, добиваємо зразу цю одну дивізію, мінус одна дивізія буде на цьому театрі бойових дій. Ну, гарно розширяємо по всіх фронтах, йдемо в наступ. О, тут також просунулися, чудово просто. Так, тепер треба одна дивізія сюди. Ще би третю дивізію туди відправити. Тут так само одна дивізія. Ага, тут гори, в горах не будеш воювати. Ну, тут тепер просто тупо знову чекаємо. Все одно немає куди йти, ми швидко тут не проб'ємося. Тут наші тримаються, тут наші не можуть прорватися. Та й байдуже, зараз ми сконцентруємо на шведському театрі бойових дій увагу. Ну, але наші не можуть добити шведів, на жаль. На шведській території радянські війська. Але отут наші досить непогано закріпилися в Таліні. Оу, гордість фінляндського флоту був потоплений. Радує, що ми їм майже весь флот перетопили. В них мало що лишилося з флоту. І це дуже-дуже файно. Так, зараз тут наші війська зберуться в кулак. Єдине, що, блін, не туди їх перекинув. Так. Не туди, треба зі Львова атакувати. Тому що тут суша. Тут через річку і будуть дебаф наші війська мати. А так, через сушу наші зможуть нормально їх... загасити. Так, тут все добре, наших пробують тут, ага, ну ясно, що вони спробують нас атакувати, це ясно. Ой, ще й Сочі, давай, ходи сюди, на туди і на туди. Зараз ми проб'ємося й усюди. Так, о, мінус одна дивізія. Дуже гарно. Ви туди, ви сюди. Тут теж всюди файно. Ось так, а цей сюди. А цей сюди. Гірська дивізія там захищається. Ну, вона теж, думаю, недовго зможе захищатися. Зараз ми тут теж оточимо. Ленд-ліз відмінили, на жаль. Давай, потім розвертаєшся і сюди. Ця дивізія в котлі буде. І все. Все, добиваємо. Мінус одна буде дивізія.
Так, помаленьку, крок за кроком, винищуючи навіть по одній дивізії, можна спокійно розгромити ворогів. Так, тут теж сюди зменшується кількість дивізій. Тут я не знаю, чи ми відрізали і винищили їх, чи ні. Давайте туди. Ви сюди, звідти ми поки не зможемо атакувати. Спробуємо ось тут прорватися. Ми точно прорвемося ось тут, якщо отак от зробити. Ці 5 дивізій сюди прорвуться легко. А ми закрити не змогли. Давайте спроба номер 2. Ширший фронт. Чим ширший фронт, тим краще, тому що наші дивізії завдають більших пошкоджень ворогу, але ворог дуже класно має оборону, блін. Ще плюс підкріплення йдуть. Недобре, ой, недобре. Не вийде, напевно, нам їх оточити. Так, ви сюди. Є, нарешті військові заводи нам добудовуються або відновлюються, не знаю. В атаку, пацани, в атаку. Так, Швеція зараз мала б десь капітулювати. Так, 97%, вона просто як капітулює. Ці багато дивізій опиняться по котлах, тому що вся територія стане нашою. Ну, яка є шведською. І тоді можна буде класно швидким ударом знищити багато дивізій ворога. Давайте, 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 я хочу добити ці дивізії. Так, ми добиваємо їх. Оу, є. Давайте, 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 не зупиняємося. Всі в атаку, треба зайняти тут територію. Нам мало що бракує вже, щоб відділити ці всі дивізії, оточити і повністю їх знищити, це буде просто дуже-дуже класно. Якщо нам вдасться зробити цю штуку. Оба, ми з'єдналися вже з нашими грецькими союзниками. Класно, що ми тут непогано просуваємося теж. Давайте, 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 давайте. Ще трішечки. Є. Все, капець. Сюди. Ви сюди. Ми зараз їх швиденько-швиденько розіб'ємо. Підтіснимо до води і там повністю загасимо. Красота. Тут теж дивізій. Ох. Ні, чекайте, там разом з тими дивізіями тут є 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 23, 26 дивізій. Дуже-дуже непогано. Оба нас тут пробивають. На підмогу туди, на підмогу сюди. Тут вони нас теж будуть зараз намагатися пробити, але я думаю, ми зможемо дати собі раду. Так, Китай, Китай, китайський фронт. Так, добре, якщо ми нічого не отримаємо, якщо вийдемо сюди, нам би по цій от річці стати хоча б. Чи ми ще продовжувати вести наступ просто? Взагалі нікого немає. На що вони надіються? Взагалі ніхто нічого не обороняє. Мабуть, Радянський Союз просто свої дивізії позабирав. І ворога в Китаї просто немає дивізії, щоб це все позакривати самому. Хоча в них там під 300 дивізій мали б могти, в принципі, закрити це все і самі. Ну, я знаю, як то так сталося, але, на щастя... Ми зараз так зробимо, ще мінус наймім одну дивізію. Так, піхота, давайте прориваємося. Ніхто не прикриває місто? Ну, це взагалі смішно. Зараз ці дивізії розгорнуться. Теж все, Швеція капітулює. І хо-хо, як бачите, їхні дивізії попадають в оточення багато де. Наразі вони повністю є відрізані, ось ті, що тут дивізії, є повністю відрізані від своїх баз забезпечення. І якщо б в нас були достатня кількість військ, ми їх просто могли б винести. І, до речі, ще крім того всього, всі шведські війська, що знаходились тут, також здались. А ми тепер робимо он так от, починаємо атакувати на деяких ділянках фронту. Для того, щоб повністю їх розгромити, ці війська, якомога більше дивізій оточити і винищити. Так, зараз ми знищимо... Ну, ось ці нам треба вибити для початку.
Хоча, в принципі, нам пофігу, які вибивати. Ми і так там виграємо, все добре. Вони швидко деблокують свої війська, я так підозрюю. Хіба зараз італійці завдадуть хорошого удару і ми оточимо більш плотніше ті всі дивізії. Бачите, вони зразу розпочали рух на те, щоб окупувати слабо зайняті території. Ось тут, наприклад, йдуть. Ну, вони там, звісно, їм нічого не дасться, що вони туди підуть. Але все одно неприємно. Так, що в нас тут бій? Ясно, нічого цікавого. Тут ми таки, мабуть, до Майкопа ми кинули підкріплення і таким чином змогли стриматися. Ну, давай сюди виб'ємо тих падлюк, щоб вони нам нічого не зробили. Там ми тримаємося. Так, де наші важкі танки, блін? Тут немає вже так багато військ, нам треба один важкий танк, а де другий? Блін, чувак, ти поки доїдеш, це можна чекати дуже-дуже довго. Ну, ладно. Це кільце зжимається, ворог. Оточується все більш і більш плотно. Так, ви давайте туди, нам вже по барабану, в принципі. Що, вони деблокувалися? Ні, не деблокувалися ще, дуже добре. У них просто немає забезпечень. Забезпечення немає зовсім. У них немає тут портів, ні одного. В вільному доступі, і тому вони мають певні проблеми. Певні великі-великі проблеми. Я б сказав. Давайте так от, вперед. Кіт, нас тут дуже мало дивізій просто для такої операції по оточенню і знищенню цих дивізій. Ми так знищимо максимальну кількість, яку тільки зможемо знищити. Але це буде не надто багато дивізій, скажу чесно. Але все одно приємно. Так, ти стій, ти своє завдання зробив, ворог наступ зупинив. Так, там Одесу намагаються взяти наші союзники. Нас тут відрізали, ой-ой-ой-ой-ой, небезпечна ситуація. Давайте отак от. О, тут вже всю територію зайняли. Так, зараз в Швеції стабілізуємо фронт. І перейдемо на інші театри бойових дій нарешті. Я думаю, нам ще десь 2-3 серії буде потрібно для того, щоб знищити цих всіх комуністів і їхніх друзів-союзників. Ти сюди, ти йди забирай нанчан. Клас, нікого немає. Нічого не помінялось, йдемо собі помаленько вперед. Давайте сюди, оточимо ще мінус 2 дивізії ворогу, і можна буде спробувати отут з'єднатися отак от, щоб оточити всі залишки, що там є. Радянський Союз всі свої дивізії повертає назад, тому що йому треба закривати купу дірок новоутворених. А особливо те, що тут сталося, це просто жах. Повна катастрофа для них. А, оці всі в котлі зараз опинилися. Тут теж один, два, теж трохи є дивізій. Важко порахувати, але всі дивізії ми, думаю, зможемо знищити. Так, давайте ось так от. Щоб вони не змогли вийти просто-напросто з котла. Атакуємо, бачите, ми здобуваємо сюди перемогу. Зараз наші тут теж доб'ють останню дивізію, візьмуть в полон її і все. Так, там просуваємося десь, там десь трохи теж пробилися. Дуже класно. Дуже класно. О, тут ще греки висадилися в Фінляндії. Так, тут ворожі літаки літають, штурмовики тепер бомблять нам. Наших підводні човни. Дивіться, як вони нам ефективно підводні човни знищили, а? Зарази ж які. Е,
нас 10 дивізій пішло в атаку. Ясно, що вони нас пробивають. 10 дивізій відбити наступ 10 дивізій доволі складно. Так, можна буде спробувати ось тут провести наступальну операцію і взяти в котел оці всі дивізії. Подивлюся між серіями, як це організувати краще. Ну, давайте ми, мабуть, на цьому будемо завершувати серію. Вийшло класно, вийшло непогано. Ми так уже з'єднали тут частину котла, закрити тільки верх залишилось, щоб ті всі дивізії знищити. Також ми нарешті розгромили Швецію. Доволі швидко швидкий був їхній розгром. І за рахунок того ми тут ще й зараз зменшимо трохи сильно кількість радянських дивізій. Тільки в них там так, наші розвіддання чомусь зменшилися, але 953 максимально що є. Середніх танків від 7 до 9, 17-22. Чому так впали наші показники розвідки? Цікаво. Так, ага, Майкоп ми таки втратили. Ну, нічого, Краснодар зате тримаємо. І ми зараз можемо, до речі, організувати атаку сюди будемо. І оточити ті всі дивізії, що тут. До речі, навіть не так. Нам би сюди ядерний удар завдати. Багато літаків є? Ой, небагато. Так, в мене там на контрол 1, так? Да? Ну, давайте зараз ми ще швиденько проведемо одну невеличку наступальну операцію, щоб оточити оці всі дивізії. Сімдесят, один, два, три, чотири, два, 75 є. Є, давайте і ось сюди. Бум. Чи краще туди. І давайте туди на всяк випадок, щоб точно здобути перемогу. А ось тут ще дві шведські дивізії є. Ні. Наступ. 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 Давайте повторити. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Так, забираємо цих всіх. Гарно, гарно вийшло. Давайте, і ось так от. Ух, шикарно. Давайте, сюди тут немає у нас дивізій, на жаль, якими ми б могли відрізати ще оці всі дивізії. На жаль, немає. Так, ти пробуй пробитися туди, ти... Ну, туди ми, мабуть, не зможемо пробитися, ти отак от зроби. Ой, гарно, гарно. Так, що ми тут? Тут, о, наші нарешті прориваються грецькі війська туди. Ну, цих ми теж, я думаю, капітульнем. Якщо все буде добре. Тут, я думаю, ми перше прорвемося, відріжемо оці всі дивізії і тоді винищимо вже їх. Тут підкинули свіжі, пробують кинути війська, але не знаю, чи їм це вдасться. Тут ті наші теж вибили вже. Тобто цих 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16, 22 дивізії, скоріш за все, будуть знищені в котлі. Є. Тепер атакуємо ось цих одних. Ага, у нас вже тут немає переваги в повітрі, на жаль. А в нас ще всюди штурм через воду. Ой-ой-ой, проблема. А в повітрі скільки в нас перевага? Ах, 65. Ну, нічого. Нічого страшного, але принаймні будемо надіятися, що нам усе вдасться. До речі, ми можемо спробувати зробити ось так от і цих також винести, щоб оточити тут теж 13 дивізій. Доволі дивно, чому вони так багато дивізій сконцентрували в одному місці. Так, цих майже добили. Тут вже мало що лишилося. Так от робимо все. Зараз спробуємо ще відрізати ось цих всіх. Ну, втрати тут доволі відчутні будуть для Радянського Союзу. Так, ми цих зараз таки відріжемо, я думаю. Просувайся сюди.
дуже шикарно. Мінус один, одна лінія, фронт, лінія фронту тут, але ми створимо лінію фронту ось тут десь зараз. Все одно їм доведеться витрачати свої дивізії для оборони тих всіх територій. Єдине, що в них дивізій стане трохи сильно менше. Так, є. Один котел закрили, знищили. Зараз ще другий закриємо, теж знищимо ворога. І усе. Ну, тут трохи дивізій в них залишиться, нічого не зробиш. Я повністю не був готовий до того, щоб повністю їх винести. Так, давайте сюди. В атаку туди, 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 туди. І тільки туди, і сюди. Так, цим теж капець, бо ну, це вже ми доб'ємо в наступній серії. То вже таке. О, спроба наступу. На морський порт їм, все, їм дуже потрібен, я згідний. А, давайте ми не так. Стійте. Стійте. Так, добре. А, нам би... Ну, спробуємо якось деблокувати так само, то вже таке теж не настільки важливо. Щось придумаємо. Добре, не забувайте поставити лайк, написати коментар, підписатись на канал, якщо ви ще не підписались. А з вами був Шкіпер. До нових зустрічей. Бувайте!